Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підозра Комбригу Водолайському помста захиснику і намагання заробити на війні в Україні, пише юристка Дар'я Кияненко. Повномасштабне вторгнення триває, але інтереси наближеного до олігархічних структур бізнесу, це не хвилює. Сьогодні Комбриг тероборони став жертвою жадібної помсти. Хто буде наступним? Олександр Водолазький, командиру 128-ї бригади ТРО вручили підозру і клопотання. Про арешт проводять вже не перший обшук, та викликають 16-17 жовтня на допит в державне бюро розслідувань. А все чому? Історія почалася у березні 2022 року, коли ворог стояв на підступах Дніпра. Ситуація видавалася критичною і вимагала безпекових рішень. Саме Олександр Водоласький, бойовий командир, який захищає країну і Дніпро, більше дев'яти років, згідно своїх посадових інструкцій, підписав наказ. У ньому йшлося про відчуження і передачу майна на військові потреби в умовах воєнного стану. Таке рішення має стратегічне значення і до сьогодні, адже наказ підписаний командиром військової частини фактично, є військовим тактичним рішенням, прийнятим в сфері. Оборони міста в реаліях розпочатої війни РФ проти України, що є державною таємницею перелік будівель споруди і необхідних робіт погодили зі штабом ради оборони міста пан Водоласький віддав логічний наказ: будувати опорні оборонні пункти та пункти блокування на набережні Дніпра, зокрема у орендованих ділянках підприємства так, військовою частиною А 7384 було складено відповідні акти про примусове відчуження або вилучення майна, які погоджено виконавчим комітетом Дніпровської міської ради з проведенням. Оцінки майна, який шлях від виконання обов'язку щодо захисту вітчизни та територіальної цілісності України до підозри. Дуже коротке, якщо це комусь вигідно, попри те, що дії спрямовані на відсіч збройної агресії Росії в умовах воєнного стану не можуть стати кримінальним порушенням. Олександра Водоласька обшукують і чекають на допит а все через намагання Това Стайт Сіті та ТОВ Квартал Груп розжитися на кровопролетній війні в Україні. Дві компанії намалювали собі суми збитків і вирушили в суд за відшкодуванням. Суд позов прийняв, тому маємо провадження господарського суду міста Києва перебувають матеріали господарської справи no 904-868-22, спір щодо майна, який і вирішується за законом судовому порядку. Однак ще у травні 2022 року в ЄРДР з'явилося повідомлення про підозру пана Олександра, яка покликана довести неправомірність дії командира 128-ї бригади ТРО Дніпра. Його звинувачують в перевищенні повноважень, хоча з цим абсолютно не згодні в міністерстві оборони України. Адже нагадаю, Олександр Водоласький діяв за. Ініціативою штабу оборони Дніпра і виключно в рамках наданих йому повноважень згідно закону України про передачу примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму, воєнного чи надзвичайного стану, що вказує на відсутність в його діях як суб'єктивної, так і об'єктивної сторони, які обов'язкові складової складу кожного злочину, в тому числі передбаченого статтею 426.1 частиною 5 КК України від самого початку. Я вказувала, що Олександра Водоласького притягують у незаконний спосіб до кримінальної відповідальності Дальності штучно створюються докази обвинувачення, адже очевидно, що в матеріалах кримінального провадження немає фактів, які б доводили вчинення злочину захисника Дніпра. Бо більше повідомлення про підозру не містить особливих елементів, як об'єктивна та суб'єктивна сторона, звідки тоді обшуки, на якій підставі можуть відбуватися допити, запитаєте ви, а я відповім на моє особисте переконання, ДБР має займатися злочинцями на практиці. Інакше бюро відкриває кримінальні справи проти тих, хто захищає Україну з 2014 року. В до комерційним структурам велика вірогідність, що атакувати обшуками будуть і мене як правозахисника неугодного бізнесменам військового. У матеріалах справи йде мова про передачу мені особисто якихось таємних документів. Вважаю за необхідне достукатися до влади сьогодні, щоб зупинити перетворення державного бюро розслідувань на приватну колекторську контору про олігархічних мережевиків. Замовники справи проти бригадного командира ТРО у своїх позовах закидали, що рішення тактичне рішення Олександра Водоласького підриває авторитет військових у Дніпрі. Однак я вважаю, що свавілі переслідування захисників держави це те, що насправді підриває довіру до правоохоронних органів, і перш за все шкодить українській репутації. В той же час телеграм-канали пишуть, Водолазького вже можливо арештували, та вивели в наручниках скоро, крім червінського, на лаві підсудних опиниться. І він до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.